Володимир Івасюк, Червона рута. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти черзілля шукала. Сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту, не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода, синій гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку, надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії».